Отже, четверта лабораторна робота з Microsoft Excel. Зайдіть до курсу Teams, оберіть вкладинцю «Файли», беріть матеріали, Excel та завантажте відповідним чином завдання 4 для виконання або скористайтесь вкладинкою, яка вас доставить до сайту дистанційної освіти, де ви можете побачити ці саме завдання та їх завантажити для виконання. А після завантаження у тейки завантаження відкрийте цю лабораторну роботу відповідно. Отже, згідно завдання, потрібно створити новий аркуш та назвати його завдання 4. Отже, відкриємо документ Excel, створимо наступний аркуш, назвемо його завдання 4. Розташуємо відповідним чином. Отже, повністю переписати завдання. Я буду дублювати ці завдання за можливості. Розподілю екран на дві частини. Отже, перша частина. Потрібно визначити, чи є потрібне значення. Парне чи не парне. Отже, ми використовуємо дві вбудовані до Excel функції для визначення цього це перша функція ASTAT. Отже, за допомогою функції ASTAT подивимось, як вона працює. Оберемо якусь чарунку та скористаємось вікном додавання вбудованих функцій. Виберемо повний алфавітний перелік та за допомогою контекстного поиску знайдемо функцію ASTAT, яка вертає нам залишок від ділення. А отже, яке число будемо ділити, обираємо. Для виявлення парності необхідно поділити на 2. Отже, ця будована функція працює наступним чином. Видає 0, якщо частки відділення немає, та 1, якщо частка відділення є. Тобто вірний, невірний, 0 та 1. Отже, для того, щоб ця чарунка відображала значення не 0 та 1, а парне чи не парне, нам необхідно скористатись ще одною вбудованою функцією, «Если». По-перше, скопіюємо цей елемент. Якщо ви до рядка формул подивитесь, ви побачите, яким чином запис є з використанням цієї функції ASTAT. Отже, перейдемо до чарунки, ставимо з переліку функцій функцію якщо чи якщо, скопіюємо туди значення функції. Отже, якщо частки відділення немає, тобто 0, неправда, це значення парне. А якщо навпаки є,
непарне. Отже, ми заповнили усі рядки цієї функції та натискаємо клавішу OK. А подивитись до рядок стану, ви бачите, який формальний запис цієї функції. Розподілювач крапка та кома між значеннями у вбудованих функціях. Отже, перевіримо, чи працює цей елемент. Якщо додому 1, це число непарне. 2 – парне, 3 – непарне і таке інше. Отже, завдання виконано. Наступне завдання – підрахувати середнє арифметичне масиву. А, цей елемент можна видалити. Перший випадок підраховуємо середнє за допомогою функції суму, інший випадок за допомогою функції середнє значення. Отже, необхідно перебрати наступне значення до документу. Та відповідним чином оформити віконце результатів. Отже, нам ці елементи будуть потрібні двічі, ми їх здублюємо ось таким чином. Отже, використовуючи функцію сума, ми маємо змогу перелічити ці елементи, але для того, щоб ми могли обчислити середнє арифметичне, необхідно ще розділити на кількість елементів. Ми скористаємось функцією вбудованою, счет, яка перелічить нам кількість елементів у цих чарунках. Отже, отримали результат. У наступному пункті використовуємо вбудовану функцію середнє значення, до якої потрібно лише ввести ці елементи, та ми отримаємо наступний варіант. Якщо за зірцем не збігається, мабуть, я десь, навірно, задав значення, чи якийсь елемент відсутній. Відсутній елемент 48 у даному випадку. Ця помилка не є критична. Отже, наступна. Підрахувати кількість нулів та знайти максимальне значення. Отже, я здублюю ці елементи. Тут немає нулів, отже я десь встановлю нулі та скористаємось функцією вбудованою счет «если». Отже, обираємо чарунки за значеннями та обираємо критерій, тобто потрібно шукати нулі. Отже, 4 нулі перелічено. А у наступному завданні необхідно обчислити максимальне значення за допомогою функції вбудовано макса. Бачите. Отже, обираємо ці елементи
та бачимо максимальне значення із перелічених елементів. Ну, можливо, завдати інше, ми побачимо, що воно працює коректно. А отже, наступне, вирішити квадратне рівняння v до x квадрат плюс bx мінус c дорівнює нулю. Для цього нам потрібно буде зробити таблицю наступного вигляду a, b, c, d. Отже, об'єднуємо ці чарунки. Оцінка дискримінанту, тут велике. Так, тут корені. Тут значення іксів, тут у нас коефіцієнти, мабуть, усе необхідно обробити границі цієї таблиці та відформатувати усе за центрами. Значення додати перед початком праці. Отже, таблиця для вирішення рівняння виконана. По-перше, нам потрібно знайти дискримінант за наданою формулою b квадрат. Пробачте, shift 6. Мінус 4 помножить на А та помножить на С. Як ви бачите, я до цієї чарунки не маю змоги додатись. Простим чином, отже, я додаю ось таким чином. Отже, це вигляд рядку формул. З формулою знаходження дискримінанту, яким чином ми оцінюємо результативність. Три варіанти є рішення, тобто більше нуля, менше нуля і дорівнює нулю. Отже, необхідно скористатись встроєною функцією якщо, тобто якщо. Отже, якщо це значення більше нулю, то має виводитись значення не має корінів. Корінів. Пробачте. У інших випадках ми бачимо, що функція «єслі» нам дає тільки два варіанти. Отже, ми у функцію «єслі» додамо ще одну функцію «єслі». Якщо це значення дорівнює нулю, пишемо один корінь, а у інших випадках немає коренів. Я десь помилився. Да, якщо більше нуля, то два кореня. Подивитись до рядок стану. Якщо більше нуля, два кореня. Внутрі є функція, якщо дорівнює нулю, виводиться один корінь, а в інших випадках виводиться немає коріння. Отже, перевіримо, якщо значення з мінусом, бачимо надпис «немає коренів». Так, пробачте. Якщо нульове значення,
один корінь, якщо якесь значення більш нуля, відповідно два кореня. Ось таким чином надається ця формула. Отже, далі необхідно обчислити корені за допомогою формули мінус b плюс корінь d поділено на 2. Необхідно використати функцію якщо. Тобто обчислення у першому чарунку за допомогою функції якщо. Якщо у нас це значення дорівнює немає коренів, відповідно повинно відображати значення немає коренів. У іншому випадку ми потрібно виводитись значення результату. Отже, відкриваємо дужку мінус b плюс корень із d, закриваємо дужку, ділимо на дужку, 2 множимо на a, закриваємо дужку. А отже, якщо немає коренів, то виводиться значення немає коренів і у відповідну чарунку. Якщо є корені, вони розраховуються. У іншому випадку я здублюю із функції цю формулу, щоб не набирати зайвого. Скористаємось ще раз функцією якщо. Додамо, якщо це значення дорівнює 2 кореня, розраховуємо по відповідній формулі, але знаки там змінюємо. Інакше пишемо немає коренів. Отже, якщо ми бачимо, що коренів немає, виводиться немає коренів у всіх чарунках. Якщо є один корінь, то що, відповідним чином розраховується цей один корінь. Якщо корені 2, обчислюються обидва значення. Ось таким чином виконується це завдання. Наступне завдання. Чарунки D зафарбовано сірим. Це чарунки сформовані. Отже, потрібно відповідно заповнити ці таблиці. Таблиця, яка демонструє кількість днів. Таблиця, яка розраховує зарплату. Отже, заповнюється тільки ось ця частина, бо інші чарунки зафарбовані. Таблиця ставок. Її потрібно відповідним чином ввести вручну інформацію. Значення 5000, 2500 та 3600.
Для того, щоб відображалось значення валюти, обираємо числовий, тобто фінансовий тип даних, та обираємо, наприклад, українську валюту. Ось таким чином. Далі потрібно розробити табель, який містить ось такі ячейки та одинадцять днів робочих. Вже у нас 11 днів. Ми використаємо ось таким чином цю таблицю. І потрібно заповнити щось тут якимось ось таким чином. Це якісь вихідні дні. Ми дублюємо, наприклад, ось таким чином. А отже, нам необхідно до першої таблиці із таблиці ставки інформацію додати. Отже, це формула, починаємо знак дорівнює, обираємо цей елемент та автозаповнюємо ставки таким же наступним чином. Автозаповнюємо. Далі заповнюємо відповідним чином і ці таблиці. Тобто, якщо ви зміните фамілію одного з цих елементів, то вона у всіх таблицях буде змінена. Використовуючи функцію «Считати пустоти», необхідно було б розрахувати ітогову чарунку. Отже, використовуємо функцію вбудовану «Считати пустоти» та обираємо ось таким чином. Завдяки цього отримуємо кількість днів робочих. Отже, із табеля пропущено днів на місяць мінус відпрацьовано. Отже, дорівнює днів на місяць мінус відпрацьовано із таблиці табель. Отже, нам необхідно скористатись абсолютною адресацією ячейки F66 для того, щоб автозаповнити результати розрахунків та отримати відповідні дні. Відпрацьовано із таблиці табель. Дорівнює. Обираємо ці значення та автозаповнюємо результати. На руки формула дорівнює ставка. Ділимо на кількість доб на місяць та множимо на кількість відпрацьованих. Отримуємо результат F66, знов ставимо знаки абсолютної адресації та автозаповнюємо. Ось таким чином вирішується четверта лабораторна. Зберігайте, то додавайте до відповідної теки Microsoft Teams. Дякую за увагу.